В ефірі новини 700 секунд сьогодні у випуску. Всесвітній тиждень медійної та інформаційної грамотності. Про Дунайські філії МАУП відбулися патріотичні спортивні змагання «Козацькі забави». 24 жовтня світ відзначає Міжнародний день Організації Об'єднаних Націй. З вами у студії Іван Поляков. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 24 жовтня орієнтовно такі. 684 280 осіб особового складу, 9090 танків, 18 254 одиниці бойових броньованих машин, 19 719 артилерійських систем, 1236 реактивних систем залпового вогню, 981 засіб протиповітряної оборони, 369 літаків, 329 гелікоптерів, 17 597 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 2625 крилатих ракет, 28 кораблів, 1 підводний човен, 27 286 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 3513 одиниць спеціальної техніки. У світі інформаційних технологій вибір джерела новин стає дедалі складнішим. Команда ізмельського телебачення запитала жителів міста, де вони шукають інформацію – на телебаченні чи в соціальних мережах. Дізнаємося їхні відповіді у рамках Всесвітнього тижня медійної грамотності. Подробиці дивіться далі. У 21-му сторіччі, коли інформаційний простір переповнений контентом, люди мають більше можливостей отримувати новини миттєво. Проте виникає питання, як обрати джерело, якому можна довіряти. До Всесвітнього тижня медійної та інформаційної грамотності ізмаїльське телебачення вирішило провести соціальне опитування серед жителів Ізмаїла та дізнатись їхню думку, де наразі люди черпають інформацію та якому джерелу найбільше довіряють – телебаченню чи соціальним мережам. Особисто я збираю всю інформацію з соціальних мереж. А все чому? Тому що я служу. Ось приїхала на декілька днів побачити онука і їду далі. Телевізора немає і навіть немає звідки його взяти. Тому що кожен день в роз'їздах. Тому з собою лише телефон та планшет. Я довіряю телебаченню, просто немає можливості дивитися телевізор. Коли у мене є можливість, я дивлюся єдиний марафон, бо я довіряю всій інформації, що там показано. Я дивлюся телевізор. Три канали. І мені дуже подобається, що вони говорять, що наші війська йдуть, говориться, вперед. Дай Бог, щоб вони іще лучше йшли з Божою помощю, щоб ця війна закінчилася, щоб мир настав на землі, щоб люди немножко вздохнули. Я довіряю нашому телевізору і нашому правительству, щоб все було добре з Божою помощю. У вільний час я обираю отримувати інформацію із соціальних мереж, бо телебаченню я не дуже довіряю. Частина опитаних зазначила, що довіряють телебаченню, адже вважають, що інформація, яка потрапляє в ефір, проходить ретельну перевірку редакцією та фахівцями. Зокрема, телебачення продовжує залишатися популярним серед старшого покоління, яке звикло отримувати новини з перевірених джерел. Молодь частіше звертається до соціальних мереж. Особисто я надаю перевагу соціальним мережам та черпаю інформацію з офіційних джерел, які є, наприклад, у телеграм-каналах або, наприклад, у соціальних мережах. Також є в Інстаграм. Органи державної влади теж публікують інформацію. Це, наприклад, Верховна Рада України, Кабінет міністрів України, Офіс президента України, Служба безпеки України та інші правоохоронні органи. А також дивлюсь інформацію щодо онлайн-медіа. Також перевіряю джерела інформації, тому що є багато дуже фейків, дуже маніпуляцій. У нас в Ізмаїлі є телеканал Ізмаїл ТВ, також є онлайн-медіа. І можу сказати, що наші місцеві телеканали вже публікують у соціальних мережах, наприклад, у соціальній мережі Facebook, у соціальній мережі YouTube. Також це дуже вагомий внесок у розвиток нашого інтернет-телебачення та онлайн-телебачення. У вільний час я гортаю Телеграм, там є істочники офіційні, такі як повітряні сили, Зеленський, інші представники влади, на яких я підписана, а також мені подобається на Ютубі споживати контент інформаційний. А телевізор я не дивлюсь, в мене його немає, от тільки телефон і все. Відмовилися, там багато зайвої інформації, реклами, там нав'язують контент, який мені не подобається.
часто. До бабусі приходжу, бачу, що вона дивиться, і мені це не подобається. А так я можу обирати, що саме дивитися через телефон, соцмережі і ютуб-канал. Просто телевізор, формат сам телевізора, мені щось не дуже подобається. Оце канали, ти сидиш, ти обираєш, там набрана кількість програм, і ти не можеш обрати, що саме дивитися, яку саме програму, воно як за тебе вже список складений, і ти не можеш обирати, що ти конкретно хочеш в ту чи іншу секунду. Тобі треба по часу якось це собі графік вставляти, щоб подивитися ті чи інші новини. От. А в телефоні ти обрав і вже дивишся. Звикла вже багато років користуватися інтернетом, років 20. Я звикла до соціальних мереж. Не через те, що не довіряю телебаченню. У мене навіть телевізора немає. А я надаю перевагу соцмережам, тому що це 21 століття, і ми більше йдемо шаг за шагом з інноваціями. І більш такий телевізор – це більш з прошлого, тому і в мене навіть його вдома немає. Я відкриваю ноутбук, і якщо потрібно, там читаю якусь інформацію, або переважно в телефоні – це телеграм-канали, Інстаграм, Фейсбук, і надаю перевагу саме цим соцмережам. Це крок в майбутнє, бо це сучасне. Телевізор – це більш таке з минулого, не користуюсь взагалі. У нас більш розвитий ось цей маркетинг, наприклад, SMM в Америці не дуже розвинутий. І я гадаю, що єдиний марафон через війну не вплинув, може якось він і якийсь відсоток дав, вплинув на це. Але я вважаю, що більш таки ми в сучасному світі, в Україні, користуємось більш соцмережами і телебаченням. Мені здається, що молодь більш не дивиться телебачення, а от люди старші там за 40, вони по старінки привикли користуватися телебаченням. Але єдиний марафон інколи в Ютубі включаю. Так в онлайн не дивлю, іменно в пряму трансляцію не дивлюсь, а якщо там якийсь резонанс чи якісь там важливі питання, які мене цікавлять, я можу включити в Ютуб. Молодь визнає, що часто стикається з дезінформацією, але більшість респондентів зазначають, що намагаються перевіряти факти через офіційні джерела або незалежні платформи. Всесвітній тиждень медійної та інформаційної грамотності нагадує нам про важливість критичного мислення та вміння аналізувати інформацію. Незалежно від того, яке джерело ви обираєте, телебачення чи соціальні мережі, головне вміти оцінювати інформацію, відрізняти факти від домислів і уникати маніпуляцій. Ізмаїльське телебачення закликає всіх підвищувати свою медіаграмотність, користуватися надійними джерелами інформації та залишатися критично мислячими споживачами контенту. Іван Поляков, Влада Новак, Христина Лангольф для програми новин. Нове житло для внутрішньопереміщених осіб. 23 жовтня 2024 року голова Ізмаїльської районної державної адміністрації Родіон Абашев разом зі своєю заступницею Мариною Диной в рамках робочого візиту відвідали гуртожиток Ізмаїльського агротехнічного фахового коледжу. Нагадаємо, що тут з початку широкомасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України знайшли прихисток внутрішньопереміщеної особи, і наразі споруда потребує реконструкції. Під час зустрічі з керівництвом гуртожитка було обговорені питання щодо можливої реконструкції приміщень для забезпечення гідним житлом переселенців, які через російську агресію залишилися без даху над головою. Сьогодні одним з головних завдань району є не тільки турбота про ВПО, а й про соціально вразливі групи населення та ветеранів. Наша мета – забезпечити комфортним та зручним житлом українців з урахуванням умов збереження довкілля та дотриманням норм інклюзивності. Гуртожиток може стати центром спеціалізації для 100 осіб згідно з оновленою концепцією і залишиться для потреб ВПО, які шукають прихисток і роботу для соціально вразливих груп населення та ветеранів. Під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України значно зросла потреба у соціальному житлі, яке стане справжньою домівкою для тих, хто справді його потребує. 23 жовтня в Придунайській філії МАУП відбулися патріотичні спортивні змагання «Козацькі забави». Вже стало традицією таким чином відзначати День захисників і захисниць України та День українського козацтва. У змаганнях взяли участь здобувачі освіти першого і другого курсу Придунайської філії МАУП та Придунайського коледжу. Подробиці дивіться далі.
23 жовтня в придунайській філії МАУП відбулися патріотичні спортивні змагання «Козацькі забави». Вже стало традицією таким чином відзначати День захисників і захисниць України та День українського козацтва. На початку заходу виступила директорка придунайської філії МАУП Тамара Гуменникова зі словами вдячності усім, хто боронить нашу країну. Сьогодні під час хвилини мовчання, наче янголи, цю аудиторію, в цю спортивну залу спустились ті студенти, які віддали своє життя за те, щоб ми сьогодні святкували це свято, за те, щоб ми змогли з вами навчатись під мирним небом, за те, щоб ми сьогодні мали можливість насолоджуватись життям. І я хочу пригадати ці ім'я. Перший – це Сергій Дачев, другий – Євген Бурковський, третій – Антон Фокша. Це наші студенти-випускники, які захищали нас і, на жаль, загибли. І вчора на засіданні студентської ради було прийнято рішення створити куточок їх пам'яті. У змаганнях взяли участь здобувачі освіти першого і другого курсу придунайської філії МАУП та придунайського фахового коледжу. У залі зібралися студенти, викладачі та друзі учасників, які підтримували їх та вболівали. Учасники мали змогу відчути себе справжніми козаками, спробувавши свої сили в традиційних козацьких забавах. Дві команди – козаки та гойда – демонстрували свою гарну фізичну підготовку, силу, витривалість, спритність та влучність. Членами журі стали представники Ради студентського самоврядування. У нас було 12 конкурсів, в які входили розваги найспритніших козаків. Це такі, як хто буде сильніший, хто кого пересвистить, хто кого оспорить. Були конкурси на розвиток, тобто там студенти запам'ятовували предмети, які відносились до самих козаків. Також були в нас танці, в нас були пісні, дякую дівчатам, які співали. Сьогодні ми підготували запальні та цікаві ігри для наших студентів коледжу та філії. Команда коледжу – козаки, команда філії – гойда. Були дуже цікаві конкурси, які допомогли нам з'єднатися, дізнатися більше один про одного, а також показати, що ми вміємо. Доповнили захід та створили особливу атмосферу української автентичності музичні композиції у виконанні студенток навчального закладу. Після підбиття підсумків переможці отримали почесні нагороди. Перше місце посіла команда придунайської філії МАУП «Гойда». Боротьба була дуже запекла, у нас дуже вправні були як наші гравці, так і гравці команди супротивника. Тому відчувалася така боротьба шалена, я б сказав. Ці ігри були дуже цікавими та розважальними. І тепер з хорошим настроєм ми будемо продовжувати навчальний день. Заняття з фізичної культури перетворилося на справжнє свято сили та духу. І сьогодні це свято у стінах наших закладів освіти відбулося. Ми щиро вдячні студентській раді за те, що вони були організаторами, авторами цього дуже корисного, цікавого свята. Змагання «Козацькі забави» об'єднали усіх присутніх навколо спільних цінностей, любові до України, поваги до її історії та шанування наших захисників та захисниць. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин. 24 жовтня світ відзначає Міжнародний день Організації Об'єднаних Націй. Ця дата знаменує офіційне створення ООН, яке відбулося 24 жовтня 1945 року. Подробиці дивіться далі. 24 жовтня світ відзначає Міжнародний день Організації Об'єднаних Націй. Цей день нагадує про важливість співпраці між країнами, про розуміння та терпімість між націями, а також про те, як важливо працювати разом для досягнення спільної мети – миру. Офіційна Організація Об'єднаних Націй була заснована у 1945 році, коли після ратифікації статуту п'ятьма постійними членами Ради безпеки Францією, Республікою Китай, СРСР, Великою Британією і Сполученими Штатами було підписаний договір-статут ООН. Нині організація об'єднує 193 держави, що прагнуть підтримання та зміцнення миру і міжнародної безпеки, розвитку співробітництва між державами. У 1971 році Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй прийняла резолюцію, в якій вона рекомендувала державам-членам відзначати цей день як державне свято. Цьогоріч Організація Об'єднаних Націй вже відзначає 79-ту річницю, а світова спільнота вкотре відзначає цей день як символ надії та глобальної
солідарності. Традиційно в цей день у всьому світі проводяться зустрічі, дискусії та виставки, присвячені цілям організації та її досягненням. ООН складається з різних органів та агентств, які працюють у різних сферах, зокрема Генеральна асамблея, Рада безпеки, Міжнародний суд, ЮНІСЕФ, Всесвітня організація охорони здоров'я та інші агентства ООН, що працюють над вирішеннями найважливіших глобальних проблем. Міжнародний день ООН нагадує всім, що лише спільними зусиллями ми можемо досягти миру, сталого розвитку та захисту прав людини. Святкування цього дня підтверджує віру у світле майбутнє, яке разом ми здатні побудувати. Влада Новак для програми новин. Якою буде погода в Ізмаїлі та як змінився курс валют – дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 10 копійок, продати за 41 гривню 55 копійок. Євро можна придбати за 44 гривні 50 копійок, продати за 45 гривень 15 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю 25 жовтня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 6-8 градусів тепла, вдень 15-17 градусів з позначкою плюс. В Одесі ранкові хмари швидко зникнуть, та починаючи з середини дня погода буде ясною, без опадів. Вітер південно-східний 3-4 метрів на секунду. Температура повітря вночі 7-9 градусів тепла, вдень 12-14 градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmiotv.com, на нашому YouTube-каналі «izmiotv онлайн» та у Фейсбуці. Завершуємо випуск на сьогодні. Дякуємо за вашу довіру. До нових зустрічей у наступних ефірах.